Біля полотна та з пензликом у руках. Навіть у свій день народження пан Мар'ян не припиняє творити. Каже, кожен новий день, чи то святковий, чи звичайний, дарує йому натхнення. До прикладу, зараз працює над роботою прорідний хуст. То ще у процесі пошуків кольору, там випрулення помилок, всяких, що не потрібне. Вже 3 роки Мар'ян Багній прикутий до візка. Через хворобу чоловік втратив обидві ноги. Однак не втратив жаги до життя та натхнення займатися своєю улюбленою справою. Я вже 3 роки тепер, як я вже прикований до домашнього способу життя. А так, ходили в гори, всюди малювали, так, як всі художники, збиралися групами. Так, за кордон. Ну, закордонна перевиставка закінчиться у Польщі, у місті Криниці. Ну, так, у Словаччині, в Аргентині виставки мав 2 персональні. Якщо б не було мені чимось зайняти, то можна казати, дуже тяжко переносити такі дні, бо сидіти можна годину, 2, 3, 5, ну, постійно сидіти, а сидіти заодно може щось робити. А що робити, я малюю. Будинок митця нагадує картинну галерею. На стінах не один десяток полотен. Є і філософські, і сакральні, а ще абстракції, пейзажі, і, звичайно, про Україну, за яку митець вболіває усім серцем. Частину робіт присвятив подіям на Майдані та війні на сході України. Теми різні. Ну, в мене багато філософських тем, ну, філософсько-релігійних, а також ну, із кроками життя. Наприклад, про Майдан, про Іловайс, про трошки такі. Усі майбутні роботи спершу народжуються у голові, каже митець, а вже потім він переносить їх на полотно чи картон. Кожна робота для автора особлива, а тому не може назвати, яка гірша або краща, додає, це повинні визначати глядачі. Я не оцінюю, яка краща, яка не краща, просто показую свою творчість і все. Підтримують художника його діти та дружина. Зараз митець вже мріє про наступну персональну виставку. Якщо мені вдасться зробити скоро тепер виставку, то у мене буде одне полотно висіти при вході, та, наприклад, то чисте. Чисте полотно, він символізує тому, що я ще свою роботу не зробив, я не знаю. Ну, ще нема такого, що от зробив роботу, вже більше, то значить художник це вичерпав, якщо він вже не знає, що вже зробив, більше не буде. А то все символізує тому, що у процесі пошуків буде багато-багато ще ідей, багато роботи.